Реалістичні, модерністичні та сакральні полотна представлені на виставці, приуроченій до 75-річчя від дня народження народного художника України Золтана Мички. Виставка «З любов'ю і вдячністю. Золтан Мичка» – це 8-ма виставка після смерті тата. І на Закарпатті це 3-я виставка. Перша була в Букшая музею, потім в Паланку в місті Мукачево. І тепер ми вшановуємо пам'ять маленькій такій чудовій галереї. Виставка називається «З любов'ю і вдячністю. Золтан Мичка». Це говорить про те, що Золтан Мичка був доброю, щирою людиною. Він був щирим на знання, допомагав людям, ділився знаннями, які стосуються мистецтва, своїми учнями, колегами. Його картини – це шедеври, сповнені магічності, зігріті особливою любов'ю до людей і навколишнього світу, розповідає донька митця пані Юлія. Експозиція має на меті показати красу художнього мовлення Золтана Мички та висвітлити новаторство його мистецької спадщини. Виставка «З любов'ю і вдячністю» – це про те, який був тато, і про те, які ми є. Тобто не було б нас таких людей, ми би так не проявлялися, але ми є люди, і ми дозволяємо один одному проявити любов, щедрість. І це дуже цінно. Тобто виставка «З любов'ю і вдячністю» до кожного з нас. Роботи митця близькі до західної живописної культури, але водночас він глибоко національний та справжній прихильник гірських полонин та живописної природи краю, які любив зображати на своїх полотнах. Тато багато їздив в гори. Для гори для нього було то все. Він любив наше Закарпаття, він казав, я щасливий, бо я живу тут. І він хотів показати і розказати всім, хто приїжджає на Закарпаття, що найкращого світу нема. Добрий пастир – це узагальнений такий образ. У ранньому християнстві Христа зображували до початку іконографії, зображували з вівцями. І на ніч він лягав в кошарі, вхід з собою перекривав таким, такою позою, так він захищав своє стадо. І це алегорія, це не просто добрий пастир, як це пастух, а це трошки більше. Золтан Мичка – почесний академік Національної академії мистецтв України, лауреат обласної премії імені Букшая та Ерделі в галузі образотворчого мистецтва та почесний громадянин міста Мукачево. У своїх роботах використовує алегорично-метафоричні образи, асоціативну символіку і знаковість. Ми представили одні з найкращих його робіт – 21 картину. Виставка буде працювати до кінця місяця, тому я всіх запрошую відвідати. Це одна з унікальних таких виставок, не дуже часто вона є. Хоча ми завжди стараємося робити виставки для митців, які є народними або заслуженими художниками України. Серед художніх надбань митця і цикл сакрального живопису, який несе в собі роздуми про зв'язок людини з вічним. Ці всі роботи сакрального циклу, вони такі дуже виважені, вони ніби яскраві кольори, але вони, не можу сказати, сумні, вони нас змушують задуматися. Де ми є, що ми є і що ми хочемо в цьому світі. На експозиції представлена робота «Мукачівський мотив», де автор у сучасному стилі модерн зобразив історичну споруду повну загадок – замок Паланок, заховавши на полотні підказки, які одразу можуть здатися непримітними. Хто справжній мукачівець, він відразу впізнає – це Паланок. Але подивіться, як на Паланку елегантно він поставив синій і жовтий наш прапор. І це, до речі, мені підказали на одній із виставці, діти прибігли і кричали, там прапор, прапор. Чесно вам скажу, що я сама якось не усвідомлювала, що там є прапор. І я знаю, чи тата, як то він туди елегантно вписав, це просто бомба. Мукачівський замок, тут просто фантастичні кольори. Я скажу, це любов до Мукачева в одній роботі. Золтан Мичка – унікальний живописець, який своїми роботами хвилює та змушує задуматись, проникнути в сутність людського життя. Виставка відкрита для всіх поціновувачів мистецтва до 15 жовтня.